Макс. Смертельна небезпека! Справжня катастрофа в мирному місті! У небі з'явився загадковий розлом! Звідки на землю напали злі звіроботи! Але на допомогу прийшли могутні синботи! Вони можуть перетворитися на бойових роботів! На катери, гоночні автомобілі і винищувачі! Об'єднавшись із людьми, вони набувають силу Fusion Max! Приженіть негідників, друзі! Станьте на бік добра! Борімося за майбутнє землі разом! Fusion Max! Непереможна сила! Ми прибули вчасно. Чудово! Шторм, Супрема, ви прийшли! Це ж треба. Нарешті ви тут. Ти знав, що ми прийдемо? Ваш прихід – важлива частина нашого плану. Повірте, ми на вас дуже чекали. А тепер вас чекає смерть! Ти щось там казав? Вітер шумів. Не розчув. Он як? А за тебе візьмусь я. Ого, вони такі потужні! Нарешті останні два персонажі на сцені. Настав час для великого фіналу. Нітхог, Джад Балджа, Дестраптор, мій наказ. Знищити їх! Що це відбувається? Це що, блискавка? Ні, це енергія. Енергія? Вони увібрали у себе енергію! Хто ти такий? Чому нападаєш на цих дітей? Тобі цікаво? А що для цього потрібна причина? Кожен, хто перешкоджає плану, має померти. Плану? Годі цих балачок. У нас є наказ знищити всіх до одного. Як мені кортить порвати цих легендарних синботів на дрібні шматочки. Швидкий. Вони стали не тільки швидшими, а й значно сильнішими. Завдяки тим трьом енергопроменям? Невже хтось іще їм допомагає? Легендарний синбот ні на що не здатен. Тільки ухилятися вміє. Зараз побачиш. Усім у лист! Вони справді стали значно сильнішими. Добре. Потрібна швидка атака. Якщо битися тут, діти можуть постраждати. Потрібне інше місце. Добре. Куди вони зникли? Шторм і Супрема відманили їх задля нашої безпеки. Мерші, тікаємо цією дорогою! Швидко! Не стій! Тікаємо! І не проси, я маю помститись. Зараз не час мститися. Потрібно рятувати життя. Так, тікай, доки ще не пізно. Надумали йти? Це ти? Шляхетні синботи хотіли відманити нас, щоб ви могли утекти. Жоден не вийде звідси живим. Повірте, бо я про це подбаю. Удар пера! Ти я? Не чекав, що у вас лишилися сили.
Я вас недооцінив. Це ти. Ти за все заплатиш. Прошу, заспокойся. В такому стані Ганзо не зможе його здолати. Я був ладен на все, щоб помститись за мою маму. І зараз, коли ворог переді мною, я не можу тікати. Але... Ганзо, атакуй! Добре. Чекай! Думаю, ми далеко. Сподіваюся, тепер діти будуть у безпеці. Ви нас заманили аж сюди для того, щоб ці дітлахи утекли? Не забувайте. Нас троє, а не двоє. Хм. Вони вміють битися. Я вірю в них. Це ж треба. Мабуть, цей удар мав бути потужним. Супремо! Удар хвоста! Удар хвоста! Навіть не мрій! Лови! Супремо, час обмаль. Швидше, здолаємо їх. Добре. Цікаво. Удар пера! Філ, тікай! Прошу тебе! Я помщусь за маму. За будь-яку ціну! Уперед, Ганзо! Не відступаймо, поки ворог не впаде! Так! Це нерозумно! Ганзо, важко битися сам на сам! Ганзо, що ти робиш? А тепер знищ його! Знищ його! Ганзо! Увага! Позаду! Ти в курсі, що ти ледве не помер? Коли ти нарешті отямишся? Он він! Ганзо! Ти живий? Припини битву! Шон, дякую, що допоміг Філу. Філ, не бійся. Я не дав себе перемогти, доки не вдасться помститися! Ти такий слабкий. Ще й плануєш мститися. Це ти, напевно, мариш. Я всю цю вашу зграйку знищу. І навіть не втомлюся. Філ, не поспішай. Я не можу атакувати його. Знову влучать пера. Але у мене є план. Який? Помститися за тебе. Хочеш напасти з моєї сліпої зони? А ти справді пильний. Але перемогти безсилий. Ганзо! Ти такий нетерплячий. Отже й загинеш першим. Удар пера! Зараз! Що? Це був обман. Як так? Удар пера! Безслідний спис! Філ, є ідея. Як обійти його захист і завдати удару? Який же ти йолоп? Скільки сил витратити, щоб підібратися до мене? Це ж просто самогубство! Якщо це допоможе Філу, я готовий до будь-яких жертв.
Ганзо! Ганзо, ухиляйся! Ні, це мій єдиний шанс. Ганзо, я ж казав ухилятися! Це був наш єдиний шанс. Чому? Ти робиш це заради мене? Бо я... Телепень, надумав руйнувати мої плани? Стривай, я тобі покажу! Ганзо! Бо я у тебе вірю. Я вірю, що ти просто осліп від ненависті. І коли я помщуся за тебе, ти знову станеш радісним і добрим філом. Тут безпечно. Будь обережним. Ото Боба. Справжній ти. Ні! Я не можу втратити ще когось близького! Можливо. Невже він став ще сильнішим? Ганзо, вибач. Я тебе підвів. Цього разу битимемося пліч-опліч. Філ, добре. Пліч-опліч. Поклик неба! Це неможливо. Ні. Ганзо, відтепер завжди разом. Згода. Разом. Ні. Ти втратив силу і зменшився. І не кажи, що можеш протримати ще хоч хвилину. Чудово! Яке ж це приємне видовище! Стільки часу змарнували! Уб'ємо їх, а потім тих дітлахів! Що? Що відбувається? Що з тобою? Не можеш убити нікчемного робота? Як це можливо? Хто це був? Це я! Коли це він встиг стати таким сильним? Байдуже! Удар хвоста! Де він знову? Раніше Ганзо вмів ставати невидимим, але його переміщення було видно за рухом повітря. А тепер Нітхог не може визначити, де Ганзо. Так. Він подолав свої обмеження і став сильнішим. Ганзо, знищ їх! Поклик неба! Це не кінець. Шторм Супремо, ви в нормі? Філ, це було неймовірно! Шон, я...
Чудово! Хазяїне, ми... Не здари! Вас перемогли якісь дітлахи! З вас жодної користі! Хазяїне, пощадіть! Просите пощади? Хазяїне, завдяки відновленим даним, вдалося визначити приблизне розташування чорного чіпа. Це просто прекрасна новина. Я дам вам шанс виправитися. Якщо знову провалите місію, фінал для вас один. Дякую, хазяїне. Мамо! Лікарю, як моя мама? Уже одужала? Майже. Нехай відпочиває, і все буде добре. Чудово. Дякую, лікарю, за все, що ви зробили. Добре, мені час іти. Буде потреба, дзвоніть мені. Ганзо. Філ, іди сюди. Присядь біля мене, синку мій. Чому ти так схуд? Це все через мене. Не кажи так. Ти тут лише тому, що я не захистив. Синочку, мій добрий хлопчик, ти не винен. Ось як усе було. Того дня я вибігла на одну алею, і там був рій бджіл. Гадки немає, звідки вони взялись. Бджоли? Ти ж знаєш, у мене слабке серце. Через укуси і стався напад. Отже, ніхто не винен. Що таке? Щось сталося? Та ні, просто... Краще не розповідати мамі про синботів, щоб вона не хвилювалась. Просто що? Просто я ненавмисно образив друзів. Не знаю, чи пробачать вони мені. Не хвилюйся, чи пробачать вони тобі. Найважливіше – щиро вибачитися. Якщо будеш щирий, твої друзі точно пробачать. Угу. Добре, мамо. Дякую. Схоже, у мого хлопчика з'явились близькі друзі. Цікаво, як там Скайден? Пошкоджень багато, його полагодять. Друже, не бійся. До справи взялися Лін і мій батько. Отже, все буде добре. О, до речі, цікаво, куди подівся Філ? Я думав, що ми поговоримо після битви. Так, ми допомогли, а він пішов і не подякував нам. Не переймайтесь, у нас є значно важливіші справи. Кай має рацію. Тату, як там Шторм і Супремо? Все гаразд, але їм потрібен відпочинок. Скажіть нам, які важливіші справи ви маєте на увазі? Ходімо. На жаль, підтвердилось найгірше. Ці дві битви довели. Ворог шукає те саме енергетичне тіло, що й ми. А що? Саме так я і думав. А звісно, ми вже близько до розгадки. Але, щоб знайти його, треба більше часу. Дозвольте зробити мені! Я людина свого слова! Але у нас замало інформації. Ми навіть не знаємо, яке на вигляд це тіло. Те енергетичне тіло називається чорний чіп. Завдяки потужним енергетичним коливанням з кожним днем стає зрозуміліше, де шукати чорний чіп. Щоб не дозволити батьку Шона знайти чіп,
Райден Болт відправляє звіробота, який має знищити його штаб-квартиру і всі, хто там є. Чи зможуть Шон та його друзі зупинити Райден Болта? Дізнайтеся в наступній серії! Маючимо на сонце схід, поспішаємося.